З ініціативою проведення миротворців на міждержавний кордон на сході країни я особисто виступав ще у кінці 2014 року. Тоді казали, що це неможливо. Так само, як ми вимагали надання зброї для України, так само, як ми вимагали укладення прямої військової угоди між Україною і Сполученими Штатами і визнання України основним військовим союзником. І нам всі говорили, що це неможливо, що це популізм. Але вода камінь точить. І все те, про що ми говорили з 2014 року, сьогодні стає абсолютною реальністю і в Вашингтоні, і в Європі на найвищому рівні обговорюються ті ініціативи, з якими ми виступали. Тобто це показує, що на відміну від інших, наша команда, ми здатні бачити вперед і пропонувати ідеї, які сьогодні видаються нереальними, а завтра всі на це погоджуються. А позвольте, я по деталям просто уточню. Що стосується миротворців? Я думаю, що є кілька очевидних речей. У складі миротворчої місії не повинно бути російських військовослужбовців, оскільки Росія є стороною, країною-агресором, яка окупувала наш Крим і наш Донбас. І тому, коли Путін погоджується на миротворців, ви правильно кажете, диявол криється в деталях. Тобто формально вони можуть погоджуватися, але ставити умови, щоб, наприклад, миротворцями під голубими касками були російські військовослужбовці, як сьогодні вони є, наприклад, у тій же місії на Донбасі. Але російські військовослужбовці – це представники країни-агресора. Вони, ну, поки апріорі... не говорить Путін об этом, Олег Ігорович. Він говорить тільки на лінії розграничення, він говорить, де їх помістити, там і так далі. Говоритимуть далі, з вашого дозволу закінчу думку. Ну, конечно, просто это важно, раз вы начали говорить о Путина, это просто, чтобы понимали наши зрители, не все же так глубоко в теме, как вы, поэтому просто было понимание у всех. Я бы не доценил бы так ваших глядачей. Не, наши зрители самые умные зрители, но мы поэтому и даем максимальную информацию. Тому миротворців не повинно бути росіян. Перше, де розташування миротворців? Для мене очевидно, на міждержавному кордоні. Нам пропонується розташувати миротворців на лінії зіткнення. Там, де стріляють. Та, яка зараз проходить. А чому? Наше завдання – припинити постачання російської зброї. Припинити постачання російської армії на Донбас. Це єдина можливість. І огонь прекратити. Це єдина можливість, зупинити війну. Коли ми перекриємо кордон, наприклад, цей кордон між Україною і Росією візьмуть під контроль миротворці, це означає, що ми пресікаємо постачання зброї, боєприпасів на наш Донбас, і це автоматично веде до припинення війни. Тому що у них не буде чим воювати, коли вони не будуть отримувати з Росії зброю і живу силу противника. Третє, що надзвичайно важливо, ми не можемо відрізати цю частину Донбасу від України. Це наша земля. План, який пропонує Путін, він фактично, вони намагаються під приводом реінтеграції Донбаса, законопроект, про який ніхто не бачив, але багато говорять. Для нас головне, щоб у цьому законопроекті не було реалізації кремлівського плану по автономізації Донбаса, про легалізацію терористів тощо. Тобто ви маєте ввиду виконання мінських соглашень? Так, да, тобто ми наполягали і наполягаємо. Мінські домовленості не відновлять територіальної цілісності України. Мінські домовленості не здатні відновити мир на окупованій частині Донбасу. В мінських домовленостях немає жодного слова про Крим. І тому ці мінські домовленості були нав'язані нам. Згадайте, коли вони підписувались, коли російська армія вбивала наших військовослужбовців і мирних громадян в Дебальцево, у Іловайську тощо. Тобто вони були підписані під примусом в результаті непереборних обставин. І ці домовленості невигідні для України, тому що вони спочатку передбачають політичний процес, легалізацію терористів, вибори, автономію і тільки потім, можливо, відновлення контролю над кордоном. Позвольте подытожить, уточнить. То есть, если в этом самом проекте закона о реинтеграции будет отмечена приверженность Минским соглашениям, радикальная партия Олега Ляшко голосовать не будет ни при каких обстоятельствах. Мы не поддерживаем Минские домовленості, потому что мы вважаємо, что Минские домовленості не вирішать проблемы миру и войны в Украине. Єдина можливість відновити мир в Україні. Це широкий антипутінський фронт, посилення санкцій, посилення нашої армії, розвиток нашої економіки. Тобто за законопроект не проголосуєте? Слухайте, при радянській владі колись сказали, ми Булгакова не читали, но осуждаємо.
мы значительно серьезнейшие. Вопрос Олег Валерьевич, я прошу прощения. Вопрос прозвучал от Ани Степанец очень конкретный. Если в документе будет зафиксирована приверженность выполнению Минских соглашений, радикальная партия проголосует за документ? Я ще раз вам повторюю. Я не можу, як серйозний політик, я не можу вам відповідати, проголосуємо ми чи не проголосуємо, коли ми не читали законопроекту. Коли президент чи хто внесе, тому що ми взагалі вважаємо, що це неправильно, коли цей законопроект виробляється без парламентських партій, без парламенту. Парламент має бути площадкою для підготовки відповідного законопроекту, а не в європейських чи московських столицях повинні писатися закони і зміни до Конституції для України. Тому, коли законопроект з'явиться в стінах парламенту, коли ми з ним ознайомимося уважно, наші фахівці глибоко ознайомляться, тоді ми поінформуємо щодо нашої позиції по цьому законопроекту. Okay, фиксировали позицию, но у меня буквально еще на полминуты уточнение по поводу миротворца. Вы уже говорили, что с подобной инициативой выступали в 2014 году. Я думаю, что мало кто из зрителей сомневается, что если вы предлагали соответствующую инициативу, то на просто озвучивание идеи дело не ограничилось. Наверняка были какие-то расчеты. Сколько миротворцев нужно, сколько денег это будет стоить. Вот, например, чтобы перекрыть границу между Россией и Украиной. Вот тот самый неконтролируемый участок в 400 километров. Сколько миротворцев нужно? Были ли такие расчеты? Это справа фахи. Але дуже важливо перекрити кордон. Це єдина можливість відновити мир на Донбасі, коли припиниться постачання зброї, військової техніки, обладнання, живої сили противника, постачання з Росії через неконтрольовану ділянку кордону. Це головна проблема. Чому Путін, чому Росія не йдуть на ці домовленості? Тому що вони розуміють, що тільки Україна, чи наші прикордонники, чи миротворці, де не буде росіян, візьмуть під контроль кордон між двома державами, все. Тобто розрахунків немає? Можна вважати, це мають робити фахівці, ті, які будуть формувати. За три роки немає спеціалістів. І господин Чижмар є, це економіст прекрасний. Да, і господин Вовко, я говорю, миротворчі місії, формування, необхідність, потреби, фінансування – це справа Організації Об'єднаних Націй, які будуть робити, формувати цю місію за рішенням Ради Безпеки ООН. Ну, от просто от то, що всіх смущає, що ми три роки говоримо, ну, фактично, на рівні президента два роки, з 15-го року, ми говоримо о необхідності миротворців. Ну, от чітких конкретних цифр, скільки миротворців нужно, скільки це буде стоїти, і так далі, Я думаю, що це невелика проблема порахувати, коли буде прийнято політичне рішення учасниками мирного процесу про те, що ця місія буде сформована. Далі це технічні питання. Ну, це завжди время. Це завжди время, тобто працювати спочатку буде оціночна місія і так далі. Ну, а да, здесь будете сходити теж, теж будете сходити за оцінок, а скільки це буде стоїти? Ми ж це все розуміємо, так? І не повісити ці розходи на Україну. Так, коли говоримо про політику, розуміємо, що здесь економіка теж где-то рядом. Щодо витрат повісити на Україну. Українська держава має зробити все у міжнародних судах, в Організації Об'єднаних Націй, в інших організаціях, для того, щоб Росія, як країна-агресор, понесла свої витрати на відновлення Донбасу, на відновлення інфраструктури Донбасу, так як це робила повоєнна Німеччина, Японія і інші країни. Тому що Росія винна у масштабних знищеннях інфраструктури, соціального фонду, і саме Росія, як країна-агресор, має за це відповідати і фінансувати. Безумовно, це не значить, що українська держава буде в стороні. І сьогодні ми добиваємося, щоб були передбачені кошти в бюджеті, зокрема, за нашою ініціативою, більше 3 мільярдів гривень виділено на вирішення проблем для переселенців, зокрема, і житлом. Зараз іде зима, і ми вважаємо надзвичайно важливим, щоб саме держава взяла на себе витрати по облаштуванню житла для переселенців. У нас в Україні тисячі колишніх закинутих шкіл, дитячих садків, лікарень. Маса людей за свої гроші займають квартири, платять дурні гроші. Ми вважаємо, що треба за рахунок державного бюджету встановити вікна, двері, зробити опалення в цих закинутих приміщеннях і дати можливість нашим переселенцям, нашим братам і сестрам, вимушеним біженцям на своїй рідній землі, отримати таким чином підтримку держави. Ну, ми, коли ці питання задаємо, Олег Валерійович... У цьому плані я хотів би навести як приклад. Нам говорять, денег нет. У цьому плані я хотів би навести як приклад Маріуполь і діяльність міської влади Маріуполя, зокрема мера Маріуполя Вадима Бойченка. Вони знаходять кошти в місцевому бюджеті, тратять десятки мільйонів гривень на реконструкцію старого фонду, переобладнання для житла для переселенців. Я звертаюся до всіх інших мерів України брати приклад з Маріуполя, де більше 100 тисяч переселенців, на жаль, і з мера міста Маріуполя Вадима Бойченка, які не тримають кошти на казначействі під
проценти у комерційних банках, а вкладають їх у соціальну сферу, у дорожнє будівництво, в облаштування житла для переселенців.